24 березня, хотів би доповісти про стан справ в місті. Все в нас спокійно, тихо на сьогоднішній день. Вночі були декілька повітряних тривог. Хотів би з приводу сирен. Про відміну повітряної тривоги сирени не сповіщають. Про відміну повітряної тривоги тільки сповіщають або я в телеграм-каналі, або в Фейсбук і радіо 106.4. Тому хтось, можливо, випадково вночі нажав звук сирени, тому після відбою пролунала сирена. Ніякого відбою, по відбою сирени не звучать, тільки по повітряній тривозі. Тому, будь ласка, слідкуйте за телеграм-каналом, слідкуйте за радіо і за Фейсбуком, а ми роботу відповідно сьогодні проведемо з тими установами і закладами, де знаходяться сирени. В іншому у нас все гаразд, все працює. Водопостачання, водовідведення, теплопостачання. У нас є проблематика там з одним із теплопостачальних підприємств, але зараз ми вирішуємо ці питання з військово-цивільною адміністрацією району, з військово-цивільною адміністрацією області. Я думаю, що питання найближчим часом буде вирішено, і поки що теплопостачання в нас в місті на 100% забезпечено. Щодо сплати комунальних послуг, зверталася до нас Укрпошта. Вони працюють з 9 до 15 години на прийом платежів. Раніше вони працювали з 9 до 12, зараз з 9 до 15, до кінця місяця повністю вони будуть працювати по прийому платежів по всім комунальним послугам. В іншому, в принципі, у нас все нормально, все стабільно. Хотів би звернути увагу людей на, знову ж таки, на паління трави, знову ж таки, на продаж алкогольних напоїв. Звертаюсь до підприємців нашого міста. Розпорядження військово-цивільної адміністрації обласної діє на всій території Черкаської області, в тому числі і на місті Сміла. Хотів би звернутися, що в військовій формі нікому не продавати будь-які алкогольні напої. Тобто дозволено продаж? Дозволено продаж, але не продавати в будь-якій формі алкогольні напої. Я розумію, що у нас один із регіонів, який зараз знаходиться в тилу, і ми економічно більш-менш стабільні. І нам потрібно піднімати і економіку регіону, і економіку країни. Нам потрібно платити заробітні плати і медичним працівникам, і працівникам закладів освіти, і іншим працівникам. Тому рішення військово-цивільної адміністрації, як мені повідомили, не обговорюється. Продаж алкоголю дозволено. Тому давайте відповідально віднесемося підприємці і люди. Якщо ми бачимо когось п'яного, особливо зі зброєю, повідомляємо на 102. Відповідно, з начальником поліції ми проговорили, буде виїжджати військова служба правопорядку, будуть виїжджати працівники поліції, особливо комендантську годину, і приймати відповідні міри. З приводу парковок, також сьогодні ми проведемо нараду, зокрема поліцею, тому що говорили ми із командиром добровольчого батальйону чи добровольчого формування, такі парковки. Є скарги мешканців, ми проведемо відповідну роботу. В іншому все стабільно, транспорт рухається, продукти харчування в магазинах є, аптечних кіосках і в аптеках є відповідні ліки, можливо, не в достатній кількості, в якій би потребувало, але на сьогодні на Черкащина повністю забезпечена. Звертаюсь до всіх підприємців, хто має можливість і бажання, давайте відновимо роботу наших підприємств, підприємців. Сьогодні у нас стабільно, все працює, тому піднімати економіку – це головна складова підтримки наших Збройних сил України. На вчорашній день ми зібрали інформацію по евакуаційному поїзду, хто виявив бажання їхати, тому всього було 36 осіб, оскільки 36 осіб, немає смисла запускати цей евакуаційний потяг. Тому, будь ласка, звертайтеся до диспетчера залізничного вокзалу, вам буде повідомлено, який потяг, в який час буде курсувати. Звичайно, можливо, потрібно буде почекати, не всі поїзда зупиняються, але за необхідності і за бажанням виїхати на Західну Україну, в принципі, сьогодні вже стало легше, ніж навіть тиждень тому назад. Диспетчерська служба 52660, це диспетчер залізничного вокзалу. Будь ласка, звертайтесь туди, вам повідомлять графік курсування прохідних поїздів. Про паління. Чи не буде рейдів якихось посилених, куди людям звертатися, якщо в цю ми сьогодні аварія? Проведемо нараду з поліцією, ми сьогодні проведемо, тому що орган місцевого самоврядування не має впливу, вірніше, не має права накладати штрафи. Як ми маємо, згідно адміністративного кодексу, накладати стаття 152 штрафи за паління, але оскільки в нас сьогодні не працює інспекція з екології і благоустрою, вони знаходяться на простої, і деякі працівники пішли в лави Збройних сил України, ми з поліцією проведемо цю нараду і з поліцією визначимось, хто ж все ж таки буде карати людей, які не дотримуються правил поводження із палінням.
комунальне підприємство працює, тому звертайтесь, якщо у когось щось потрібно, пакуйте в мішки, в пакети, обов'язково по графіку вивезення твердих побутових відходів, все сміття з території міста Сміла вивозиться, тому, будь ласка, фасуйте, пакуйте, комунальне підприємство все буде вивозити. Тому дякуємо нашим Збройним силам України. Хлопці, ми вас віримо. Знаємо, що ми обов'язково переможемо. Дякую, що в нас є мирне небо сьогодні над головою, сонце світить. Слава Україні, все буде Україна.